Є питання, які я мав порушити і не можу не порушити, і ми їх ставимо всім політикам і особливо очільникам партій, які приходять. Це питання зміни 10 статті Конституції, перетворення нинішньої Кримської автономії на Кримсько-татарську національну територіальну автономію. Ваше ставлення? Моє ставлення як людини позитивне. Як політика, як кандидата в президенти? Так. Тобто ви підтримуєте абсолютно? Я це підтримую. При тому я розумію, що питання такого роду повинні вирішуватися, я так розумію, на загальнонаціональному референдумі в Україні. І якщо треба переконувати людей, готовий це робити. Я розумію, що є інші думки. І прийняття остаточного рішення, воно буде залежати і від нашої спроможності переконати наш народ, і від Верховної Ради потім покласти це як зміни до Конституції. Я вважаю, що кримськотатарський народ заслужив право на власну державність у такій формі. Заслужив і історією, і культурою, і стражданнями, і отими переселеннями. І я не маю точних цифр, очевидно, ви знаєте краще історію свого народу, скільки десятків чи сотень тисяч загинуло, не народилося, і як їх розкидало там аж туди, Узбекистан, Казахстан і кого тільки куди далі, хто був змушений шукати щастя чи нещастя в інших країнах. І цей народ показав себе, що він внутрішньо, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про цілісну унітарну державу, в рамках якої це буде автономія, він проукраїнський, він це показав. Він абсолютно щиро. Я бачив, як в парламенті, там, де поряд зі мною сиділи представники Меджлісу, вони голосували практично так, як голосував я. Їх позиція була абсолютно чітка. Коли це було бандитство, називали це бандитством. Коли це була корупція, називали корупцією. Вони ризикували так само, як і я. Тому для мене це абсолютно щира людська позиція.